який об'єм інформації взагалі зберігає Google на своїх серверах, і що було би, якби Google раптом не стало, як би ми жили? Google користується більше 2 мільярдів людей по всьому світу, але частину потенційних юзерів компанія таки втратила. 2018 року Google остаточно залишив усілякі спроби впроваджувати пошукову систему в Китаї через заборону влади. Офіційно китайський домен закрили ще 10 років тому. Китайці вже звикли до цього. А як щодо інших? Чи уявляли ви, що може статися, якщо Google назавжди перестане працювати? Почати варто з найголовнішого. Це пошукова система Google. Без неї користувачі по всьому світу не зможуть ефективно і швидко знаходити потрібну їм інформацію. Всі почнуть шукати альтернативу пошуковику. Втім, не кожна у своїх можливостях зрівняється з Google. Якщо перестане працювати пошта Gmail, розпочнеться хаос, адже багато людей зберігають у своїх поштових скриньках важливу інформацію, яка може істотно впливати на фінансовий стан власника аккаунта. Мільйони людей втратять персональні дані, а разом з ними і мільярди доларів. Усім відомо, що сервіс YouTube належить компанії Google. Мільйони людей по всьому світу заробляють величезні гроші за допомогою цього майданчика, а решта мільйонів є активними глядачами і використовують YouTube для розваг і навчання. Даний сервіс сьогодні можна назвати центром розваг в інтернеті. Втративши його, світова мережа стане набагато нуднішою. До того ж, Google використовує розумну стрічку і рекомендації на основі нейромереж, тому навряд чи при появі альтернатив нам запропонують настільки ж якісний відеохостинг. Зникнення Google може зіпсувати правильну роботу близько 30% сайтів у світі. Розробники втратять безліч інструментів, включаючи нейромережеву бібліотеку. Сайти перестануть відображати нормальний шрифт, оскільки використовують безкоштовні шрифти Google Fonts. Ми втратимо браузер Chrome та безліч Google сервісів на смартфонах, включаючи Google Play. Також ми втратимо кращий картографічний сервіс у світі Google Maps. На основі даних додатку створено безліч проєктів, і їх зникнення може позначитися на проєктах всіх компаній світу. А якщо ми втратимо сервіс Google Translate, то доведеться знову перекладати за словником, адже гідних альтернатив йому поки не придумали. Тож, як бачимо, зникнення Google негативно позначиться на всій світовій економіці. Втрати можуть сягати мільярди доларів. Але найстрашніше те, що у сучасному світі ми навряд чи зможемо жити без Google, адже він знає про нас майже все.